Доброго дня, шановні колеги! Щиро рада вас вітати на сьогоднішній конференції. Особливо в цю таку, не знаю, чую, що там з Дніпра пишуть привітання, що там дощить сьогодні. А я вас вітаю з Херсонської області. В нас сьогодні, як і треба, 40 тепла. Ось в спекотну цю пору року з вами поговоримо про особливості роботи з обдарованими дітьми. Ось не перемикається, не перемикається. Зараз, секундочку, щось. Ага. Якщо вам мене гарно, видно і чудно, поставте, будь ласка, два плюсики в чат, щоб я розуміла, що у нас з вами все абсолютно гаразд. І, відповідно, якщо ви вже поставили плюсики, поділіться, будь ласка, своїми наробками, а в чому ваш секрет взаємодії з обдарованими учнями? Тому що я впевнена насправді, що всім нам з вами поталанило доторкнутись до долі, до життя обдарованих талановитих учнів. Так, дякую вам за вашу активність, дякую за плюсики, дякую пані Олена, тому що іноді буває, знаєте, я бачу трішечки іншу картинку. Дякую вам. Пишіть, будь ласка, діліться, як саме ви взаємодієте з учнями, щоб в нас з вами була плідна співпраця. Так, індивідуальна робота вже бачу. Угу. Ну, поки чекаю на ваші відповіді, трішечки познайомимось ближче. Я Ірина Дядюшкіна, вчителька біології гімназії номер 3 Дніпровської міської ради. Якщо говорити так, ну, звісно, що я є спікеркою конференції від освітнього проєкту «На урок», веб-стем-школи, едкемпів, віртуальної школи «Ранок», можливо, бачили, методичних студій. Ну, я є сертифікованою тренеркою фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами. Тобто це про таке чудове на сьогоднішній день вміння ненасильницького спілкування, ненасильницької комунікації. І ще є сертифікованою тренеркою сексуальної просвіти для підлітків. У вас презентація залишиться, якщо буде цікаво вам поцікавити ще, чим я займаюсь, і моїми учнями, звісно ж, їх досягненнями. Це моє найголовніше таке досягнення – бачити вогники і запал в очах моїх учнів. Тому що насправді ще в давній Греції говорили про те, що учень – це не чаша, яку необхідно наповнювати, а факел, який необхідно запалити. А хто ж їх запалить, наші факели, як не ми з вами? Про що поговоримо більш детально? Типи педагогічної взаємодії. Трішечки так філософствуємо з вами на тему, що ж таке взагалі обдарованість, поговоримо про феномен обдарованості. Психологічні особливості обдарованих учнів та особливості взаємодії з ними. І типи обдарованості розглянемо на конкретних прикладах. Це буде моя така зіркова галерея моїх випускників. Якщо говорити про типи педагогічної взаємодії, то їх основні розглянемо такі. Учитель – я, учитель – учитель, учитель – учень, учитель – група учнів, учитель – учнівське самоврядування і учитель – батьки. Якщо ви уважно подивитесь на ці різні типи взаємодій, так чи інакше, дуже багато залежить від особистості самого вчителя. Якщо він буде емпатійною людиною, якщо він буде мати навички позитивної комунікації, якщо він буде співчутливим співрозмовником, якщо він буде дуже тонко відчувати психологію кожної людини, яка є перед ним, то тоді це буде запорукою успіху у будь-якому варіанті цих взаємодій. А я поки що подивлюсь, що написали. Так, з різних куточків України, чудово. Угу. Дивлюсь те, що я побачила в ваших повідомленнях, дуже багато і дуже приємно. Саме про індивідуальну роботу 100%, і пані Галина Плаксіти, що я дивлюсь зараз, і додаткові цікаві завдання, участь в конкурсах 100%, робота в малих групах. Так, це дуже важливо. Це взагалі-то про те, що в нас зараз у всіх на слуху, а саме про особистісно орієнтоване навчання. Так, конкурси 100%, вони дозволяють як мінімум виявити тих учнів, з якими
ми можемо і будемо далі плідно співпрацювати. Особиста небайдужість – це 100%. Якщо вчителю байдуже, то, відповідно, і цей вогник ніяк не зможе сам по собі запалитись. Тому що, насправді, дуже важлива річ в тому, що будь-яка дитина, по суті, може досягти особливих успіхів в широкому спектрі діяльності, оскільки її психологічні можливості надзвичайно пластичні на різних етапах розвитку, так звані сензитивні періоди. Але якщо ми не будемо направляти, спрямовувати в правильному, коректному напрямку, то цей талант або ця здібність, вона може просто, або обдарованість учня, вона може просто загубитись, якщо не буде певної підтримки ззовні. Хоча, звісно ж, і внутрішня мотивація, вона є дуже важливою. Так, знову ж таки, так, пані Дар'я, індивідуальні завдання, спілкування, чудово. Чудово, що ми з вами майже всі на одній хвилі. Так, залучення до участі в конкурсах, диференційований підхід. Надважливо, пані Катерино, дякую вам і стимулювання учнів 100%, тому що без мотивації не буде нічого. Участь в конференціях, науково-дослідницька робота, мотивація 100%, мотивація, стимулювання учнів, так, це дуже і дуже важливо. Залучення до участі в МАН, пошуково-дослідницької діяльності 100%, але ну, щодо МАН, ми до цього обов'язково повернемось, я думаю, ви погодитесь зі мною. Звісно, що це не може бути роботою на загал. Ми можемо показувати міні-проєкти, давати змогу захищатись всім учням. Але якщо говорити про обласний рівень, про всеукраїнський рівень і навіть міжнародні конкурси, то це, скоріш за все, будуть одиниці. А от виявити ми їх зможемо саме на шкільному рівні. Отже, а що таке феномен обдарованості? Існує дуже багато таких точок зору щодо обдарованості, але якщо взяти таке класичне визначення, то це сукупність здібностей, які дозволяють індивіду досягти вагомих результатів в одному або декількох видах діяльності і давати суспільству користь. Ну, щодо користі суспільству, це таке питання, я б сказала, неоднозначне. Якщо говорити, тому що ми знаємо, що є дуже такі злі гені. А якщо говорити про талант і геніальність, то це такі найвищі ступені обдарованості. Але все ж таки, дуже важливо, я думаю, що ви чули і погодитесь зі мною, що кажуть, що обдарована людина обдарована, да, талановита в усьому. В декількох галузях це насправді так буває і дуже часто. Але існує дві основні такі протилежні точки зору. Взагалі існує багато. Я обрала те, що мені найбільше імпонує, і так найбільш, скажімо так, цеглиночки тоді стоїть так, як треба, і складається повна картина і всі пазлики на місцях. Це соціальна концепція і це теорія генетичної спадковості. Якщо розглянути їх більш детально, то соціальна концепція Джона Лока, Гельвеція і Єфроїмсона говорить про те, що від народження абсолютно всі однакові наділені розумом і різниця у рівні розвитку їх здібностей зумовлена лише різницею життєвих умов. Пам'ятаєте, ми всі в дитинстві дивились або читали так, книжку Кіплінга про Мауглі. Всього лише навсього було упущено сензитивний період, коли дитина могла навчитись говорити по-людськи. Але через те, що була в умовах вовчої стаї, дитина вже говорити якби і в якому віці, і які б ми не застосовували методики і прийоми, ми не можемо цю ситуацію виправити. І насправді цьому доказів дуже багато, і на сьогоднішній день є такі приклади, на жаль. Це як один з варіантів. А є теорія генетичної спадковості, яку підтримують Гальтон і Стернберг. Обдарованість є вродженим, досить рідкісним явищем, що успадковується від батьків і навіть через покоління. Я думаю, якщо ви, а я біолог, мені це завжди було цікаво, є дуже багато таких статей, якщо почитати, звідки успадковується, от завжди цікавить, чи від матері, чи від батька інтелектуальні здібності. Існує дуже багато статей щодо цього, але, як правило, насправді через покоління, від бабусі або від дідуся. Дві різні точки зору, але тим не менш і та мають право на існування. Просто я б роздивлялась трішечки глибше і ширше, дивлячись тому, в якому аспекті це можна розглядати в реальних умовах життя тієї чи іншої дитини. Так, бачу ще тут, що виховання самомотивації, чудово, самомотивація дуже важлива,
самовиховання учнів, і самовиховання, і самонавчання. Ми взагалі-то маємо навчити учня вчити самостійно, шукати самостійну інформацію, займатися тим, що йому насправді до душі, але щоб він розумів, що те, що йому дуже подобається, ще потребує дуже багато зусиль. Тому що, я думаю, ви всі погоджуєтесь з фразою Едісона і Лев Толстой кажуть, казав те саме, що геній насправді це лише 1% таланту і 99% праці. І це треба пояснювати, і це треба доносити нашим учням. Тому що, ну, на жаль, обдаровані діти дуже часто справляються легко з завданнями, граючись, а їм треба диференційований підхід, давати більш складні завдання, які потребують більш там аналітичного, логічного мислення. І це треба робити не разово, не при підготовці до олімпіади якогось етапу, а на кожному уроці для них створювати певні такі проблемні ситуації. Це, звісно ж, вимагає зусиль від нас і ресурсів від нас, але інакше результата не буде. Так, пані Юля, тема цікава, про себе не можу зрозуміти. В родині всі медики, одна я вивчаю іноземні язики. Чому? Не знаю. Ви знаєте, щодо іноземних мов, я знаходила навіть такі, ну, на перший погляд, дивні історії про те, що люди, які дуже класно їм дається мови романо-германської групи, да, там англійська, французька і так далі. Насправді, в них є схильності до математики. Тож, я не знаю, перевірте, можливо, і в вас отак генетика. Або, можливо, вам треба скласти більш детально родовід ваш власний, і ви знайдете людей, близьких вам за духом, які мають ті самі здібності. Так, діти, які мають досягнення на обласному, навіть державному рівні, не мають жодних привілеїв нагородження грамоти. Пані Наталія Миколаївна, насправді це складне для мене питання. Дивіться, коли я була в Мані, це, не будемо казати, які роки, нас вітали, це була грамота, і як зараз я пам'ятаю, це була книжка Анжеліка Путь-Версаль. І таких в мене три. Кожен рік, да, за кожну роботу мам, до них за різну тематику були. На сьогоднішній день я б не сказала, що держава ніяк не звертає увагу. Наприклад, в мене учні, які на сьогоднішній день навіть на обласному рівні захищаються, вони отримають протягом року більш-менш пристойну стипендію за свої досягнення. Це дуже важливо, коли вони розуміють, що кожна, в тому числі інтелектуальна праця, вона оплачується. Ви не забувайте про те, що вчитель, який виховує цих дитину, за великим рахунком, окрім грамот, не отримує нічого. А в дітей є певні привілеї під час вступу, коли є на сьогоднішній день додаткові там 20 балів при вступу, це також враховується. Тому, ну, як не нівелювала це. Якщо це, наприклад, вихід на міжнародний рівень, знову ж таки, це цікаво, таких людей не так багато, їх помічають. Якщо не в нашій країні в вишах, то в інших країнах помітять. Це дуже важливий, як на мене, такий крок. Але дитина має розуміти, що ці всі грамоти, винагороди і навіть грошові якісь стипендії – це не найголовніше. Найголовніше те, що вона займається тим, що їй до душі. Ну, от для мене це якось так. Так, повертаємось, тому що дуже багато хочеться сказати, на все з вами. Спробуємо, не все з вами встигнемо, якщо будемо довго говорити про це. Дивіться, якщо говорити про обдарованість дитини, є ще основні такі дві точки зору, що є потенційна, притаманна багатьом, і є актуальна, незначна кількість дітей. Про що це? Потенційна – це якраз про те, що якщо брати сензативний період, ну, умовно кажучи, всі там 30 учнів з класу навчаться гарно там читати, писати і так далі. А от якщо ми говоримо про актуальну, це та, яку насправді учень може застосувати в тих чи в інших умовах і реалізувати на 100% свої задатки, свої здібності. І це насправді дуже невелика кількість дітей. Тут дуже багато чинників, які ми з вами обов'язково про це більш детально поговоримо, щоб ми правильно визначили ту чи іншу талановиту дитину. Отже ж, яка вона обдарована дитина? Це надважливо розуміти. Тому що ці діти, вони специфічні, і до них треба, звісно ж, індивідуальний підхід. Ці учні, вони чутливі до оцінки діяльності. Треба зважувати кожне слово, яке ми їм говоримо. Не можна тільки хвалити тільки за якісь конкретні кроки.
але і казати, що сьогодні ти набагато краще, ніж ти вчора, ні в якому разі не порівнювати з іншими. Дуже важливо об'єктивно їх оцінювати. Ці учні дуже чутливі до оцінки поведінки, також їх там мислення. Вони дуже схильні до критичного ставлення. І тут треба бути готовим до того, що вони критичні не тільки до себе, але й до вас. Тож, будь ласка, я розумію, що ми всі експерти 100% в своїй галузі, що ми всі вивчили, отримали дипломи і так далі, що ми маємо певний авторитет. Але отут якраз той момент, коли ми співпрацюємо зі своїми учнями, талановитими, обдарованими, я б відставила на другий щабель свій власний авторитет. Це все ж таки більше про педагогіку партнерства. Коли ви на рівні, коли ви дозволяєте цим учням дискутувати з вами, коли ви з ними, ви їм даєте право обирати тему, над якою вони хочуть працювати, наприклад, або вид проєктної діяльності, який вони хочуть обрати. Чому? Тому що якщо прийме рішення саме ваш учень, тоді він буде нести за це відповідальність. І тоді, відповідно, результат буде набагато кращий. Отже, пам'ятаємо про критичне ставлення. Цей учень, ця особистість дуже сприйнятлива до сенсорних стимулів. Посмішка, десь поглажування, десь там обов'язково я перед захистами, вони дуже стресові, навіть онлайнові захисти, вони завжди стресові, або перед олімпіадами. У нас є там свої певні ритуали з учнями, коли ми там, да, що ми найкращі, ми найсильніші, і найголовніше, це завжди участь, що ми викладаємось на 100% і треба мотивувати. І ні в якому разі, якщо учень не зайняв те місце, на яке ви, наприклад, там претендували, так, ні в якому разі не нівелювати його досягнення. Це досвід, це круто, це чудово. Значить, на наступному рівні, на наступному етапі в тебе вийде краще. Але нам треба буде з тобою. Ти бачиш, отут ще трішечки попрацювати, або там більше уваги приділити теорії, або більше практично, або розв'язку задач, або ще щось. Це дуже важливо. Він краще розуміє відносини та зв'язки, дуже тонко, дуже чутливі вони. І, відповідно, таким чином ви бачите, що дуже багато чутливо, або сенсорно, або схильно до чогось. Тобто дуже-дуже багато – це діти дуже емпатійні, і з ними треба дуже обережно себе поводити. Учитель, який взаємодіє з обдарованою дитиною, звісно, що мусить мати високий рівень психологічної підготовки. Ми з вами всі, хто пройшли педагогічну освіту, отримали або вище вчились, ми всі з вами вивчали психологію, але не треба зупинятись на цьому, треба розвиватись, треба далі себе реалізовувати в усіх різноманітних напрямках, і тоді буде діло. Він мусить бути уважним, 100% він має проявляти лідерські якості, тому що жодна обдарована дитина, якщо в неї нема такого лідерського ядра, ну, дуже важко, скажімо так, буде досягти певних висот. Що таке лідерські якості, можете подивитися, я цілий окремий вебінар на цю тему, дуже ну, так, детально там розглянути, зараз не буду вже на цьому зупинятись. Якщо ми говоримо про лідера, то це не значить, що 100% там це буде відмінник. Ні. Як поводиться відмінник, як поводиться талановита дитина, це насправді трішечки різні речі, і цьому треба знову ж таки приділяти увагу. Цей учень і цей вчитель має бути толерантним, тому що дуже часто талановиті учні, вони мислять нестандартно, вони висувають якісь нестандартні ідеї, і не треба їх одразу да, там, критикувати, відставляти і так далі, а просто так подумати трішечки, відійти, подумати, що ми можемо змінити і таким чином співпрацювати. Ну і звісно, що має бути терпимим до критики взагалі і до себе, зокрема. Будьте готові до того, що ваші обдаровані учні, вони вам не простять жодного вашого промаху, вони це все будуть вам нагадувати. В цьому нічого страшного нема. Це, як правило, критика конструктивна, але треба собі одразу прийняти те, що ви готові до того, що ви її можете почути. Типи обдарованості. Типів обдарованості насправді існує дуже багато класифікацій, і якщо ми говоримо про українську класифікацію, то основні такі три. Це природничі теоретики, природничі прикладники і гуманітарії. Це, якщо так за нашим психологом, да, це якщо ми говоримо
Основним тут моментом є спрямованість пізнавального інтересу на осмислення абстрактних ідей, схильність до природничих знань. Тут все про пізнавальний інтерес. Якщо це природничі прикладники, то це спрямованість того ж самого пізнавального інтересу на розв'язання складних конструкторсько-технічних завдань. Якщо ж ми говоримо про гуманітарії, то це знову ж таки спрямованість пізнавального інтересу на мови, на суспільні науки, на літературу. Є зовсім інша, зовсім інакша така типологія обдарованості за американськими психологами Ілінойського університету. Дві основні такі групи – це інтелектуальна обдарованість і обдарованість у сфері академічних досягнень. Якщо подивитись на те, що ми з вами вже трішечки проговорили і можемо зараз підсумувати ту теорію, яку... тому що зовсім без неї ніяк не обійтись, яким же чином ми можемо з вами виявити обдарованих учнів? Ну, перш за все, і ви, до речі, це писали, коли говорили про те, яким чином взаємодієте з учнями, то про що ми говорили з вами? Що заняття, звісно, на кожному занятті ви можете виявляти учня, це результати письмових робіт, тому що є дуже багато учнів, які дуже гарно висловлюють голос думки, і зовсім не можуть описати, сформулювати речення. Це пов'язано з тим, що зараз учні дуже погано читають книжки, а саме це дає і лексичний запас, і структуру мови, і, ну, насправді змогу щось насправді довести. Учнівські олімпіади, конкурси абсолютно всіх рівнів. Це таке показує якраз лідерські якості, це про якості психічні того чи іншого темпераменту учня, це також дуже важливо, чи він боєць, чи він не боєць, чи він може, не дивлячись на те, що його збили з пантелику якимось питанням, дійти до кінця і виконати максимальну кількість завдань, чи ні, і так далі. Чи може він, знову ж таки, конкурси, дуже багато учнів можуть виконати роботу прекрасну дослідницьку, але не можуть її презентувати. Тут є багато моментів. Анкетування, тестування. Знову ж таки, всі, хто готують учнів до ЗНО, знають, що є така особлива умова для проходження тестування. Окрім того, що це, ти маєш мати психологічну стійкість, але з'являються такі питання, на яких, ну, 100% не буде, наприклад, там вірної відповіді в запропонованих, а учень має бути в стресовій ситуації, обрати найправильніше з того, що є. І таких моментів багато. На відповідність, якщо ми знаємо там 50 на 50, яким чином використовувати свою таку дослідницьку чуйку, да? Як використовувати цю чутливість, яка є в того учня і так далі. Бібліотека. Чим саме цікавиться учень? Наскільки широко? На кожному уроці я даю якусь додаткову інформацію. Гачечки. Я знаю, що з класу, з 30 учнів, 2 чи 3% подивляться цей додатковий матеріал і вони підготують, і їм буде це цікаво. Це знову ж таки один з аспектів. Ну і звісно ж, виховній роботі, тому що гармонійна особистість, вона має бути гармонійна в всьому, не тільки в обдарованості інтелектуальній або академічній. Всі ці моменти, вони всі працюють разом. Це такі окремі щаблі, але насправді це все складається в одну єдину систему для того, щоб обрати того чи іншого учня. Так, дивлюсь, пані Галина Стивок, талант, бажання, праця дитини, чудово. Працювати і ще раз працювати з учнями. Так, як про це сказала, 100%, що це 99% праці, не тільки наших з вами. Виходить з того, що хтось обдарований, хтось ні, це не педагогіка, це селекція. Ой, пане Олександр, я з цим не згодна. Ви знаєте, що я не можу сказати, що хтось обдарований, а хтось ні. Просто у всіх різні напрямки обдарованість. Хтось чудово малює, а хтось чудово вміє запам'ятовувати цифри. Що з цим робити? Це вже далі життя покаже. А хтось чудово готує, а хтось прекрасно вишиває і так далі. Просто я звертаю завжди на це увагу, що дуже класно займатися в житті тим, для чого ти існуєш, для чого твоя місія. Можливо, ти маєш шикарні там довгі пальці, умовно кажучи, а ти працюєш, ти пасеш тварин. Це також чудово, але ти не можеш реалізувати ту свою обдарованість і підтримувати її, якщо ти весь час залишишся на тому рівні, на якому ти був.
Так, пані Дар'я Кононюк, так, не може не бути у нас дарованих учнів 100%. Розкриваємо потенціал, це задача наша з вами. 4 роки наполегливої праці. Так, я бачу, що це з вас і пан Олександр, знову ж таки, пише, що талант це тут. 100%, абсолютно. Обдаровані дитини, наполеглива праця. Так, пані Галина Кравиць, не погоджуюсь, талант 1%, обдаровані 79% праці. Не знаю, я цю фразу сказала, з чим не погоджуєтесь. Не знаю. Так, питань поки що не бачу. Бачу про те, що ми з вами всі згодні з тим, що все ж таки ми говоримо, що це наполеглива праця і це чудово. Про селекцію мені не дуже подобається. Мені краще, знаєте, подобалося, що ми з вами як грамотні ментори, що ми направляємо учнів до того, чим їм цікаво займатися. А задача вчителів – показати всі ті шляхи реалізації, які можуть бути. І тоді учень бере саме той напрямок, який йому буде цікавий. Підтримка батьків. От пані Вікторія Слободінюк, це звісно. Це 100% працює, якщо батьки підтримують дитину. І найголовніше, знаєте, я б на що заакцентувала увагу, підтримують дитину в її вподобаннях, не в реалізації своїх. Ну, наприклад, умовно кажучи, хотіла я стати художньою гімнасткою, в мене так не сталося, в мене народилась донечка. От давайте я буду займатися, а вона не хоче. От не хоче і все, вона хоче бути фізиком-ядерщиком, ну, умовно кажучи. І це найважливіше, коли батьки підтримують свою дитину саме в тому, чим їй цікаво і чим їй цікаво займатися. Так. Вчасно підтримати, вірити в учня – це 100%. Чудово. Дякую вам за те, що ви так активно обговорюєте в чаті. Іноді буває так, що чат цікавіший за сам там вебінар, доповідь або конференцію. Так, пан Олександр, згодна з вами 100%, що якщо вчитель вважає, що в учня немає задатків, то праця вчителя зводиться до того, щоб учень зазубрив. А з біології ми знаємо, що механічне запам'ятовування – це дуже короткочасне і ні до чого, по суті, не призводить. Потенціал є у всіх 100%. Важко віднайти. От наша задача саме в тому, щоб показати учням те різноманіття, а вони оберуть для того. Зараз покажу, на яких проєктах це можна зробити, в яких видах діяльності. Якщо беремо з вами модель обдарованості, то основне, з чого б складалось, я вважаю, це інтелектуальні здібності, це 100%, це творчий потенціал, який є, або зараз дуже модне слово, креативний потенціал, да? Це психофізичні властивості, це також дуже важлива річ. Тому що, ви знаєте, якщо учень замдвійник, такий цілеспрямований, амбітний, йому буде набагато простіше брати участь в конкурсах, в олімпіадах, якщо він ще і є екстравертом, ніж, наприклад, меланхолічному інтроверту. Але, тим не менш, і той може при грамотній підтримці досягти неймовірних висот, але за підтримки, якщо він опиниться в правильному місці з правильними кураторами поряд. І світоглядні цінності, звісно ж, насправді, коли ми взаємодіємо будь-з ким, а надособливо учень і вчитель, це такий вид взаємодії, де ви не просто це спілкування двох особистостей, а це два всесвіти, які проникають, які доповнюють один одного. Насправді, я вдячна кожному учню, з яким я співпрацювала, кожному, абсолютно, не тільки супер-пупер обдарованим. Всім абсолютно, тому що кожен з них, да, кожна людина, яку ми зустрічаємо, це наш вчитель. І відповідно він нам дає те, або віддзеркалює те, можливо, що ми самі в собі не бачимо. Тому насправді це дуже важливо, світоглядні цінності. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до того, де і як на уроках біології, екології і так далі ви можете проявити і дати можливість учням показати свій потенціал. Якщо мій улюблений такий проєкт для учнів 9 класу «Успадкування ознак», вони його всі дуже люблять, всі дуже по-різному виконують. Це може бути і генеалогічне дерево у вигляді відеороботи, як пані Полосіна. Це може бути і генеалогічне дерево у вигляді такому електронному, дуже класне дерево, роздруковане. Це може бути і намальоване з розписаними такими фотокартками або з наклеєними листочками і так далі.
Дуже цікаво, учні добирають ті ознаки, які вони хочуть досліджувати. Це ті, що я пропоную, там група крові, резус-фактор, або, наприклад, колір очей, колір волосся, структура волосся, те, що найпростіше. Іноді обирають так дуже цікаві. Якщо цікаво дослідити успадкування захворювань, або там цукровий діабет, сильність до цього захворювання, або ще якісь захворювання, онкологія дуже цікава зараз нашим учням, і вони можуть обирати, що саме вони досліджують. Що дає можливість цього проєкту? Ну, по-перше, повзаємодіяти зі своїми учнями. По-друге, розібратися з тим, що цікавить найбільше. Зануритись в ту проблему, а діти, які не хочуть, вони досліджують, наприклад, про себе не хочуть. Будь ласка, ви можете дослідити. У мене робили і генеалогічне дерево британських монархів, і Олександра Пушкіна, і Гаррі Поттера, як не дивно, але тим не менш. Тобто тут в них є повна можливість обрати те, що вони хочуть. І отут когось більше проявляться їх творчі здібності, як яскраво намалюються, як вони представлять ці ознаки і так далі. Дуже багато є, тут просто це один слайдик, є дуже багато, насправді я представляла ці проєкти, можете подивитись і на Ютубі, і в інших вебінарах на проєкті на уроку. Далі, інший варіант проєктів. Це той проєкт, який не вже з тою дитиною, яку ви обрали, наприклад, там для мами або ще для чогось, а для того, щоб виявити учнів, які надзвичайно творчі, надзвичайно талановиті. Але ці проєкти виконують абсолютно всі і захищають абсолютно всі. Дуже цікавий проєкт був у нас такий челендж, ми робили з доповненою реальністю. Да? Тигрика ми знайшли в Дніпропетровщині, коли вигулювали собачку і так далі. Таких робіт дуже багато учні робили. Кожен по-своєму представляв, хтось себе позиціонував там з нереальними птахами, які літають через Дніпро і так далі. Неймовірні проєкти інтегровані про числа Фібоначчі, математика, біологія, інформатика, все разом. І ми бачимо тут чудову ученицю Северину Катюшу, яка в цьому році брала участь. Починалось все з проєктів, да? А в цьому році брала участь в військовому обласному конкурсі МАН, де зайняла вона перше призове місце. В київському конкурсі брала участь, вона там отримала приз глядацьких симпатій за найкращий постер. Але це починається все маленькими крочками, да? Там з 5 класу ми з нею займалися для того, щоб вже в 10 класі отримати такий потужний результат. Окрім того, дуже багато тут ми бачимо конкурс на техфесті, в Технобіос брала участь, і Physics Schools, і команді креативщиків і так далі. Коли ми даємо можливість учням обирати різні напрямки, коли вони беруть участь в різноманітних конкурсах, вони розуміють, ага, там, де більше фізики, наприклад, це не моє, а там, де більше біології, так, це круто. А ще якщо поєднати біологію там з інформатикою, біотехнології, так, це моє, наприклад. Для цього це дається, а ми їм можемо показати той спектр конкурсів, той спектр ресурсів для того, щоб вони визначились зі своїм майбутнім. Ще один такий дуже класний інструмент, я вам наводжу, презентація у вас ця залишиться, для створення інфографік. Інфографіка взагалі-то складна форма візуалізації. Тут такі специфічні яскраві кольори. Виконував один і той самий учень, мисик Олександр, в 10 класі, в 11 класі, і про нього ще багато буде, він відео створював і так далі. Інструментів тут багато. Найпростіше для учнів і для вас, якщо захочете створювати, це Canva. Але от на таких проєктах ви зможете побачити і знову ж таки виявити найталановитіших, найобдарованіших учнів. Тому що підходять всі по-різному. Хтось бере, просто копіює інформацію через будь-яку пошукову систему. А хтось ретельно підбирає так, щоб воно смачно виглядало і щоб була достовірна інформація. Перевіряють її на спеціалізованих сайтах і так далі. Це такий ще один лайфхак, що ви можете використовувати інфографіку, завдання будь-яке, там, де використовуєте проєкти зі створенням інфографік, для того, щоб, або в тих самих презентацій, для того, щоб виявити непростих, надзвичайних учнів. Олександра Полосіна. Ця дівчинка, ми бачили вже її родове дерево. Дуже дивно було, приємно мені те, що вона взагалі-то брала участь в багатьох конкурсів із інформатики,
і з біології, і з фізики створювала проєкти. Але от те, що взяти з біології, я тут декілька показую. А Фаліна, це в 11 класі ми працювали над проєктом червонокніжні рослини тварин. Учні самі обирали. Тут є все і більше не треба. Учениця набрала готовий шаблон, вона його створює самостійно. Далі. Такий проєкт, який більше про здоров'я, валеологічний проєкт, яким чином в домашніх умовах створити бузкову олію. Знову ж таки, їй це цікаво було, вона створила це, і це відео є на нашому YouTube-каналі. Далі, там, де ви бачите безпосередньо Олександру, вона захищала проєкт про екологічні особливості екосистеми своєї місцевості, про річку Дніпро. Тобто проєкти всі дуже різноманітні, вона взагалі стала переможницею за кількістю своїх відеоробіт, відеодоробків на каналі BioStream, де можна знайти багато цих проєктів. Що тут? Вона, я впевнена, не буде пов'язувати своє майбутнє з біологією, але я дуже завдячую цій дитині, яка ще чудово танцює і так далі, що на будь-які там проєкти або на будь-які активності. Саша, я хочу це зробити, я хочу це створити. І це прекрасно. Це їй дало такий неймовірний досвід. І вона змогла створювати потім ті ж самі інфографіки і для інших предметів. І таким чином це їй допомогло і захистити манівську роботу і так далі. Тобто насправді з маленьких кроків складаються великі успіхи. Так. Зараз. Так, нібито питань немає. Пані Галина пише про те, що учень повинен повірити в свої сили. Робота вчителя, залучення батьків, їх допомога. 100% абсолютно згодна з вами. Так, йдемо далі. Сизих Матита. Пам'ятаєте, ми ділили на природничих, об'єднували групи, да? Природничих теоретиків. Оце класичний приклад природничого прикладника. Це такий наш кулібін, я б інакше не назвала учня. Микита Сизих. Чого б ми це не стосувалося? Починаючи з проєктів 7 класу, він зробив проєкт про хамелеона, де дослідив абсолютно все, як він рухається, як в нього змінюється забарвлення. Важко для учня 7 класу, які тільки що починають вивчати фізику, хімію, пояснити всі ці моменти, яким чином змінюється забарвлення. Але він достеменно це все розглянув в своєму проєкті. Далі. Коли була робота над проєктом «Вода» величезна, де задіяна була вся гімназія, Микита створив неймовірний кристал, який ми потім, ви його бачите над моєю головою, і в процесі роботи, яким чином створюється основа для цього. Здається, ніби тому, що там того кристальчика, невеличкий, 2-сантиметровий, учень спеціально створював форми, заливав їх там, силіконові форми, заливав їх там за допомогою різних матеріалів. Ми пробували так, щоб воно було абсолютно прозоро і щоб ця молекулка, виготовлена з бісеринок, туди помістилась. Ну і, звісно ж, дистилят водички, щоб це було так красиво і екологічно. Створював модель об'ємно водичкою. Коли ми працювали над будовою клітини, він спеціально в програмі Fusion 360 створив таку модель тваринної клітини. Перед цим у нас була проба пера така рослинної клітини. Потім він це виготовив і роздрукував. І бачите, за допомогою спеціальних таких інструментів цю модель презентував після 3D-принтера. Далі, якщо ми працюємо, звичайна робота, фермент пероксидаза, перевірити, як він працює. Здавалося б, що там перекись водню, і ми на сиру картоплю і на термічно оброблену. Никита підійшов творцю до цього, і навіть термічно оброблену він не варив, а обробляв за допомогою будівельного професійного ферменту. Тобто він шукає ті шляхи, які, можливо, мало говорить, і дуже багато і цікавих проєктів створює. Просто тримаю кулачки, бажаю йому успіхів в його майбутньому житті, щоб ці його інтелектуальні здібності поєднання і такого прикладника, винахідника поєднались в його майбутній кар'єрі. А воно 100% буде. На мам він, знаєте, що створив руку, яка працює повністю механічно, виконує всі функції. Ну, це неймовірно просто.
В нього є прекрасні послідовники, яким я показала, як можна створити модель, в якій програмі. Ми вивчаємо інфузорію з учнями 6 класу, і учень Павло Ратоблиський створює в програмі модельку інфузорії і далі так само її відтворює на 3D-принтері. Ну, малювати, можливо, там десь щось хотілося б краще, але мені надзвичайно те, що учень заморочився, він витратив свій час, витратив ресурс. Можна було просто зробити це на картоні, можна було з будь-яких матеріалів. У мене дуже багато учнів-мейкерів, які виготовляють найрізноманітніші моделі клітин з будь-яких матеріалів, глина там. Причому ми створюємо там не тільки з тканини вдома або з якихось там матеріалів. Це може бути і пап'є-маше, і квілінг за допомогою паперу і так далі. Вони створюють під час уроку, коли я приношу желе, основу створено, і якісь маленькі, що завгодно. Це може бути макаронні вироби, там перець, душистий перець чорний, це може бути мармеладки, що завгодно. І вони таким чином створюють будову клітини рослинної тварини. Коли вони заточені на таку роботу, то тоді ми маємо і такий гарний результат. Так. Майнкрафт. Учні люблять в нього грати. Будь ласка, використовуємо це на благо. Це якраз той варіант проєктної діяльності, який, по-перше, всі кадри, які ви бачите тут, а це насправді тільки маленький скріншот від відео. Модель ока серця, модель будови рослинної тваринної клітини, модель легень. Це робили учні по троє, по четверо. Всі відео можете передивитись потім повністю. Насправді це неймовірна робота. Я знаю, що на створення цих двох клітинок хлопці просиділи 3 дні, да, створюючи, знаходячись дистанційно одне від одного, да, різно територіально, але тим не менше вони працюють над одним проєктом. Що найголовніше, що тут всі проявили свої таланти. Хтось створив інструментальне супроводження, щоб не було потім заблоковано це відео на Ютубі, щоб ми не використали те вже, що є. Хтось відповідав за правильність розташування всіх органів, хтось зводив і монтував це відео. Тобто, насправді, саме в такій груповій співпраці ми можемо дати учням розкритись і якнайкраще показати свої таланти. Олександр Місяк, повернусь до нього знову, інфографік ви його бачили. Це вже випускник. Пишаюсь тим, що коли ми уходимо, учні завжди пишуть такі свої останні контрольні роботи з біології, де вони пишуть, що їм запам'яталось найбільше, що їм дало, і де вони будуть використовувати ці знання. Так от, що мені було дуже приємно, коли Сашко написав, що насправді завдяки вам я спробував створювати відео. На сьогодні, після того, як було створено відео з очищення водички, 2-3 навіть шикарних відео для конкурсу «Косміку», в якому Сашко отримав перше призове місце в цьому році. Це в нас такий конкурс був, STEM-конкурс обласного рівня. І він створив мотивуючі відео до платформи «Ерудіто». Я думаю, що знаєте, це український такий продукт, який ми можемо пишатись. І найголовніше на сьогодні у цього хлопця є свій YouTube-канал, де він створює відео. Ну, хіба це не круто? Він буде працювати, не буде працювати далі в цій діяльності. Але що це йому дало? Це дало впевненість собі, це дало можливість проявити себе в якості оператора, режисера. Плюс не забувайте, дуже грамотні всі відео. Це величезна така робота ним була пророблена для того, щоб підібрати правильний контент, правильну інформацію, чітко сформульовану, грамотно подану, різноманітна форма. Пишаюсь цим, але знову ж таки, це маленькими кроками з 6 класу по 11-й. Через різноманітні форми роботи на кожному уроці, таким чином, ми з Сашком мандрували біологію. Савінська Поліна, учениця, яка зі мною пройшла МАН, хоча, знову ж таки, я знаю, що біологія не потрібна, вона ще не знає, будемо думати, що піде в гуманітарну сферу, а там подивимось насправді, коли вступить вже, коли будуть результати. Але ця учениця створювала і конкурс есе, і соціальні відео, і брала участь в форумі онлайн Sex Education в цьому році дистанційно. Виграла свій приз, цінний навіть не сам той приз та гра, яка також дуже цікава, а цінно те, що вона найграмотніше відповіла з усіх учасників з усієї України відповіді на запитання,
щодо здоров'я збережуваних технологій. Ну і, звісно ж, захист проєктів куди без цього публічний. Учениця, яку, я думаю, ті, хто є в мене в друзях в Фейсбуці, можете прямо зараз, знаходячись на конференції, зайти за цим QR-кодом, або потім, після того, як завіта у вас буде презентація, за цим QR-кодом ви побачите відео. Хто зайшов і вдало у вас це вийшло, напишіть, будь ласка, будь-який смайлик поставте в чат, як вам сподобалось. Тут обрано в цьому відео за QR-кодом невеличкі всі її кроки, Вероніки, саме в біології. Та проєктна діяльність, яка була протягом 6-11 класу, створила учениця в межах модуля STEM-SPEM робота, який допоможе перемогти COVID. Але насправді з 11 модулів STEM-SPEM, це всеукраїнська громадська ініціатива, Вероніка отримала 5 призових місць. Це про те, що різнобічність. Це про те, коли ідеально в дитині і підтримка батьків, і віра в себе, і наполегливість, і хочу бути першою в цьому. Це надважливо, коли не просто хочу, а коли до цього докладаються зусилля в різних сферах, і це дає неймовірний результат. Ну, це ми з дівчатками, з Мариною Володимирівною Білан, з якою разом працювали над саме мікробіологічними проєктами дівчат, робота Вероніки, в якій вона на обласній, на нашому обласному передзахисті отримала призове місце, а далі на київській, на київському захисті, на київському рівні отримала призове місце за найкращий приз глядацьких симпатій, за найкращий постер. Ну і, звісно, постер. І найбільш приємно, це, звісно, перше місце за свою роботу, над якою учениця працювала 3 роки. Робота складна, залежність мікробіоти кишечника щорідні, впливу гліфосату, сахарину, бензоату, натрію. Раджу абсолютно всім, якщо є зараз в чаті, а вони є, я бачила, біологи, фізики, хіміки, екологи, якщо ви створюєте, а це величезна праця, титанічна праця, вчителя, дитини, батьки, які витрачають на це багато часу, які приділяють цьому увагу. Якщо створити класну роботу, розуміти, для чого це, далі, подавайтесь на міжнародні конкурси. Надважливо одразу, ще коли ви здаєте на обласному, на київському рівні, високий рівень знань англійської мови. Без цього зараз ніяк, тому що на міжнародні конкурси, ну, на жаль, людина далі не зможе бути конкурентно спроможною. Тому що після того, як отримала тут перше місце, брали участь в травні. Ви не забувайте, що це травень 11 класу учениці. Більше того, 1 травня це був якраз її день народження, і вона захищалась INSPO, це International Science Project Olympiad, який проводиться в нас з 2007 року. З 2014 року він набув статусу міжнародного. В цьому році були присутні 30 країн світу. Досить потужна конкуренція. За темою ми, по суті, ну, не дуже, скажімо, підходили. Дуже багато було робіт, пов'язаних суто таких екологічних, дуже багато було робіт, пов'язаних з ковідом, да, більш таких. Але, тим не менш, в категорії Health, 3-е бронзове місце – це чудово, це складно, це важко. Конкурс проводиться раз на 2 роки. І так склались обставини, і я безмежно радію, що Вероніка досягла і тут 3-го місця. Потім, знову ж таки, з цією роботою ми подавались Global Geoscience and Technology Bowl. Це, на секундочку, конкурс для студентських наукових проєктів, але тим не менш, робота серйозна, мікробіологічна, тому ми її подали туди при високій конкуренції. От тут робіт дуже багато було схожих, мікробіологічних, складних робіт також, але тим не менш, знову ж таки, 3-е бронзове місце, і це більш ніж приємно. Я не знаю, я пам'ятаю там питання, а що учням з того, що вони беруть участь? Ну, як мінімум, я кажу Вероніці про те, що ти досягла неймовірних просто результатів. Я дивилась її захист. В Туреччині не допускали нас до захисту, а в Гонконзі 19 травня я була присутня під час захисту. Звісно ж, ніяк я впливати не можу. Ми з різних комп'ютерів, з різних місць, без
справа голосу, я просто могла спостерігати за записом цього захисту. Захист достатньо йде жорстко, йде чіткий час на викладення матеріалу, далі вам посміхається, кажуть, до побачення. Да? І так само йде чіткий абсолютно час на запитання. Знову ж таки, 5 хвилин вийшло і все. Ніхто вам не задасть більше жодного запитання, і ви не зможете розкрити більш свою тематику. Досить складно, досить така конкурентне середовище, але тим не менш. Це є шанс заговорити про себе. Насправді світ сьогодні інтегрованим стає, і навіть не дивлячись на ці умови, що нам створила пандемія, або навіть завдяки ним, ми можемо сьогодні побути віртуально через Zoom-конференції і інші варіанти в рівні. Тому шансів багато. Я просто хочу побажати вам неймовірного натхнення, неймовірного запалу вам, щоб ви за літо підзарядились батарейками, шансів багато, варіантів багато. Приєднуйтесь до мене, друзі, якщо є щось, що зможу, допоможу. Тому що конкурсів дуже багато, нам більш ніж 20 конкурсів міжнародних. Ми роздивлялись, як, чи є сенс подаватись, чи немає сенсу. Це треба також дуже грамотно обирати. Учень сам не зможе, батьки не завжди зможуть допомогти. Ви маєте бути тим... тією авторитарною людиною, авторитетною, тим промінцем, який допоможе дитині пройти цей непростий шлях. Ну, а далі тримаємо кулачки, щоб у цих учнів і у всіх абсолютно учнів ми їх склалось все якнайкраще в тих сферах, які вони хочуть себе проявити. Те, що хотіла, сказала, часу омаль, а зараз спробую відповісти на ваше запитання. Ой, пані Людмила, добре, якщо творчого вчителя, як з кар'єристами? Ви знаєте, іноді буває по-різному. Буває навіть супротив тому, що є. Вчитель, можливо, щось не знає. Ну, наприклад, коли я навчалась, моя вчителька нічого не знала, що я беру участь десь на рівні там обласному, всеукраїнському і так далі. Але тим не менш, я біолог, тому що я це люблю. Внутрішня самомотивація. Якщо дитина хоче насправді, їй це, ну, їй це цікаво, вона зможе іноді таку навіть через злість, іноді через якісь емоції, можливо, не зовсім позитивні, але тим не менш вона пройде той шлях і буде займатися тим, чим захоче. Це все залежить, знову ж таки, від характеру. Так. Щиро дякую вам за ваші позитивні відгуки. Сподіваюсь, що зайшли і подивились на роботи Верніки, якщо побачите потім. Я думаю, що вам допоможе це. Так. Дивлюсь запитання, щоб нікого не уминути. Угу. Так, дуже багато коментарів, запитань не бачу. Дякую ще раз за ваші відгуки. Дивіться, я мушу вже прощатись з вами, побажати вам натхнення. Якщо залишається запитання, побачимось з вами під час нашої панельної дискусії. Пишіть, приєднуйтесь до мене в Фейсбуці, дивіться роботи на урок, дивіться курс на проєкті на урок про проєктну діяльність. Ви зможете дуже багато для себе, для своїх учнів взяти. Натхнення нам всім, ресурсного стану, і тоді ми зможемо з вами зайти просто до неймовірних вершин, довести наших учнів. Бо, ну, за великим рахунком, в цьому є наша місія. Дякую всім за увагу.